В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина четверга 21 березня. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Тож, чим жила Буковина і Україна сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 757-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці окупанти здійснили масований ракетний обстріл Києва. Усі ракети були збиті. Унаслідок падіння уламків пошкоджено будівлі у Подільському, Святошинському та Шевченківському районах. Є постраждалі серед населення. Загалом за минулу добу російські окупанти завдали 4 ракетних та 69 авіаційних ударів. Здійснили 123 обстріли з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах, внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав Україну у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдату Ковалю Василю, воїну військової частини А-1778. Останню шану віддали у селі Кормень Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою – глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Не мали технічної можливості наповнити резервуари. Чернівчани вранці 21 березня так і не побачили в кранах обіцяної води. Адже до того протягом 2 днів поспіль вона подавалася за графіком через аварію на водогоні. Тож яка наразі ситуація і що буде з водопостачанням – дізнавалася моя колега. Аварію усунули, а води і досі немає. 19 та 20 березня у Чернівцях обмежили подачу води у зв'язку з аварією водогону Дністер-Чернівці. Для ліквідації задіяли 3 бригади працівників та спецтехніку. Аварія трапилася на головній нашій гілці сьогодні, на водній нашій артерії. І складність була в тому, що пошкодження було в нижній ділянці, як фізично в нижній ділянці, якщо взяти по відміткам, так і фізично в нижній частині труби нам прийшлося повністю спорожнювати водогін. Втім, ремонтні роботи закінчили о півдні 20 березня. На заповнення резервуарів чистої води відводили близько 8 годин. Однак, як пояснює керівник водоканалу, виник форс-мажор, який позбавив чернівчан води ще на добу. Але ввечері був дуже великий розбір води. Він вдвічі перебільшував наші розрахункові. Тому було прийнято вчора рішення для того, щоб ми мали наповнити резервуари. І сьогодні зранку ми не змогли подати, але зате ми виходимо зараз в штатний режим. На жаль, попри відсутність води, не змогли організувати її підвіз у спальні райони, як це було минулими роками. Ми попереджували, по-перше, по цю аварію, по-друге, в нас сьогодні знаходиться на базі Чернівці водоканал виключно тільки 2 водовозки. Це старий газон і на базі зіла це 6 кубів і 4 куба. У нас кошти є і підтримка міської ради виключно на функціонування, на забезпечення виробництва і подачі води. Ми сьогодні будемо виходити до наших депутатів, будемо виходити до міста, до того, що ми пропрацьовуємо зараз, щоб в лізинг Чернівці водоканал могли взяти 3 нові водовозки. Плюс зараз звертаємося до всіх донорських організацій міжнародних. Таким чином, станом на 14:00 наповнення резервуарів відбувалося за планом, каже Андрій Колесник. Вже розпочали фактично наповнення мереж міста і плануємо на 17-18 годину почати подавати чернівчанам воду. В залежності від тисків тих чи інших районах будуть включені насоси підвищення тиску і всі чернівчани сьогодні будуть забезпечені водою. Внутрішньоміська система побудована так, що наповнення мереж відбувається
поступово. Відповідно, і вода в домівках може з'явитися не одразу, пояснюють у водоканалі. Райони, які знаходяться в нижніх якби рівнях, вони будуть перші отримати воду, вже десь хтось починає отримувати воду, а райони, умовно високі райони, де квартали багатоповерхівок, там необхідно буде почекати до того, щоб тиск піднявся до тої межі, щоб ми могли включити насоси. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня. ТВА. Мобілізувати трансатлантичну підтримку нашої держави. У столиці розпочався 16-й щорічний Київський безпековий форум. Гасло нинішнього представницького зібрання, яке традиційно організовує фонд Арсенія Яценюка «Open Ukraine», Україна каже світу «Переможемо разом». Про основні меседжі, які обговорювалися, розповідаємо далі. У Києві триває 16-й щорічний Київський безпековий форум. Цього разу він присвячується 10-й річниці підписання політичної частини Угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, що стало одним з досягнень Революції Гідності, оскільки українці відстояли свій вибір жити в демократичній державі. Це символічний день. ЄС стоїть пліч-о-пліч з народом та урядом України і готовий підтримувати українців політично та економічно. Вітаю українців! Європа стала до вас ближче. Актуальні безпекові питання і стали темою обговорення на форумі. Зокрема, про ситуацію на фронті, термінову військову допомогу Україні, вступ нашої держави до ЄС і НАТО тощо. Зараз ми знаходимося в критичному моменті. Треба відверто сказати, в складному моменті. І саме тому зараз вкрай потрібно з тією силою і енергією, з тією впевненістю, яка в нас була 10 років тому, з тією волею, коли ми 2 роки тому відбили російську навалу, продемонструвати всьому світу, що ми, як демократичний світ, маємо силу, маємо волю, і ми здатні до перемоги. Форум традиційно збирає ключових міжнародних і військових експертів. Цього разу в дискусії беруть участь понад 80 іноземних та українських промовців. Йдеться про високих представників НАТО і Європейського Союзу, міністрів оборони держав-партнерів, європейських і американських політиків та експертів, міжнародних діячів. Вперше нашу державу відвідав голова військового комітету НАТО – адмірал Роб Брауер, який наголосив, що від наслідків цієї війни залежить доля всього світу. Відтак Україна має розраховувати на ще більшу підтримку партнерів у світі. Було б величезною історичною помилкою дозволити президенту Путіну перемогти. Це було б небезпечно для нас усіх, тому що результат цієї війни сформує долю світу. І хочу сказати від щирого серця, ви не самі. Ви не самотні. НАТО з вами. Один з викликів, про який обговорили під час форуму – парламентська криза в Україні, яка також може стати чинником впливу на безпекову ситуацію в нашій державі. Нам потрібно переформатувати монобільшість і створити коаліцію відповідальності, і на основі цього створити уряд національної єдності. Я думаю, це допоможе нам стати дійсно європейською демократією, боротися з корупцією і йти до перемоги. ТВА, як інформаційний партнер КБФ, транслює основні панелі форуму в прямому етері. За подіями другого дня Київського безпекового форуму слідкуйте вже завтра на нашому телеканалі. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Можливі сценарії та перспективи українсько-молдовських відносин розглянули у Чернівцях. Чому питання стратегічних стосунків між Україною та Молдовою є надзвичайно важливим нині, дивіться у наступному матеріалі.
Хоча питанням президентських виборів у Молдові не надто переймаються пересічні українці, зміна політичних розкладів у наших сусідів може суттєво вплинути на нашу війну з Росією. На цьому наголосив політичний аналітик Руслан Рохов, презентуючи у Чернівцях дослідження про можливі сценарії українсько-молдовських відносин. Адже Молдова зараз стоїть перед непростим вибором, визначаючись між чинною очільницею держави проєвропейською Майєю Санду, проросійським кандидатом Ігорем Додоном та представником умовно нових сил, мером Кишинева Іоном Чебаном. Якщо ми говоримо про базовий сценарій, є проросійський кандидат і проєвропейський, де, якщо це буде Чебан в центрі, мається на увазі сьогоднішній мер столиці, то він може підважити лівого кандидата з одного боку, не давши з центру вийти, тому що, умовно, якщо б він балотувався, можна було б вважати його проросійським, адже він має певні запевнення відносно західних посольств, він того робити не буде. Але якщо він дійсно виконує своє зобов'язання, що він не буде балотуватися, з'являється простір для центрального проєвропейського кандидата. Утім, не варто відкидати можливості, що Кремль зробить все, щоб просунути свого кандидата, незважаючи на його низькі рейтинги. Варто розуміти, що Росія буде мати свою гру. Очевидно, розуміючи, що є високі ризики отримати повторну поразку, адже минулого разу Додон вже програвав Майі Санду, вони можуть спробувати, ми в нашій презентації про це говоримо, зробити ротацію, знайти нову надію, яка б менше була афільована публічно з Російською Федерацією, а виходила з лівою риторикою, але вся інфраструктура російських агентів впливу, і Додона, і Шора, і інших політиків, буде спрямована з тим, щоб створити імідж, що це хороший вибір. Руслан Рохов наголошує, вибір громадян Молдови на цьогорічних виборах відчутно вплине на Україну, зокрема й на Буковину. Тому ми маємо розуміти перспективи і небезпеки у цьому контексті, розглядаючи різні можливі сценарії. Поганий сценарій, коли Росія отримає реванш. Це означає, що мало того, що ми не вирішимо ті болючі питання, які намагаємось вирішувати з командою Майї Санду, ми не зможемо робити нічого. Можна забути про транзит. Якщо згадати, що пан Шмигаль, прем'єр-міністр України, говорив, що 88% сьогоднішнього українського експорту прямує через порти Дунаю, ми отримаємо проблему з торгівлею, експортом, ми отримаємо проблему з постачанням необхідних озброєнь транзитом. Звісно, у разі переваги проєвропейського кандидата на виборах ситуація складається більш оптимістично для України. Зокрема, це було б відчутно з позитивного боку і на фронті, зазначає Руслан Рохов. Ми б могли б мати можливість, по-перше, забрати військовий контингент в Придністров'ї, що вивільнило б українські резерви, які сьогодні вимушено перебувають на Одещині, щоб унеможливити ризик атаки в спину. Ми б могли мати додаткові фактично резерви для ротації на фронті. З іншого боку, ми б могли отримати доступ до складів ковбасної. Це би дозволило мати величезну кількість боєприпасів. Варто розуміти, що склад ковбасні – це найбільший склад боєприпасів у Східній Європі. Відтак, за результатами дослідження, яке представив Руслан Рохов, шанс, що на політичних перегонах, як і минулих виборів у Молдові, проросійські представники програють, залишається. І українській владі варто докласти зусиль, аби цей шанс розвинути. Фактично, ми сьогодні в колаборації в питаннях безпеки, ми одночасно в спільній колаборації в питаннях євроінтеграції, оскільки ми пакетним рішенням розглядається щодо вступу, нас однаково одночасно моніторять. І, скоріше за все, як і з країнами Вишеградської четвірки, нас так само будуть або приймати, або не приймати разом. Тому питання стратегічного партнерства сьогодні має бути номером один дискусу еліт як в Україні, так і в Молдові. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Оштрафували на 85 тисяч гривень. Буковинець займався збутом фальсифікованого тютюну та алкоголю. Так, детективи територіального управління Бюро економічної безпеки викрили чоловіка, який займався незаконною діяльністю. У нього вилучили 120 літрів нелегально виготовленого алкоголю та 600 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Минулої доби на Буковині сталися дві пожежі. Так, у місті Кіцмань горів житловий будинок. А у селі Ставчани через порушення правил безпеки при експлуатації печі полум'я охопило літню кухню. В обох випадках загорання ліквідували вогнеборці. Збереження єдності заради спільної мети.
У Чернівцях відбулася публічна зустріч зі Святославом Вакарчуком, де говорили про здатність не втомлюватися, про громадянське лідерство і про те, як культура може служити своїй країні у найважливіший момент історії. Знімальна група ТВА стала свідком спілкування чернівчан із культовим українським музикантом і громадським діячем. Детальніше розкаже моя колега. Публічну дискусію з чернівчанами Святослав Вакарчук і Андрій Любка почали з нагадуванням про перші дні масштабної агресії з боку Росії. Святослав поділився власними спогадами. Додав, що ніколи не забуде 1 березня 2022 року. Він був у Харкові якраз в той день, коли ракети прилетіли по будівлям управління поліції та університету. Ми під'їхали до блокпосту, там був такий один великий блокпост, там стояли БТР. І хлопці такі в формі, в пікселі, значить, в повній амуніції, стояли і курили. Я підійшов до них, вийшов. Вони мене побачили, дуже зраділи, що чесно сказати, теж було приємно. І я запитав їх, ну, як буде? І один з них так спокійно з цигаркою стояв, каже, то прорвемося, все буде добре. І цей момент, я пам'ятаю, от цей звичайний хлопець, років 23-25, він дав мені таку впевненість, що я, власне, на цій впевненості поїхав тоді в місто. Зараз ми знаходимося в центрі українського Харкова, на розбомбленій площі Свободи. Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу. Україна переможе. Ми обов'язково відстоїмо кожен сантиметр нашої землі, і росіяни заплатять за те, що прийшли на наші мирні землі вбивати наших людей. Слава Україні! Героям слава! Коли ми їхали вже, хто знає трошки Харків, не знаю, можливо, не всі, але хто там був, там, коли заїжджаєш в центр з боку Києва, там якраз є міст, і з того моста видно вокзал, всю платформу. І от уявіть собі, ця платформа виглядала, ну, як фан-зона на концерті групи «Океан Ельзи» в кращі часи. Тут просто 5 тисяч людей, які заповнили повністю все. Я не забуду, ну просто сцена з фільму, я не забуду це ніколи. Я не думаю, що я коли-небудь, сподіваюся, що я ніколи не побачу цього, але я ніколи такого не бачу за все своє життя. Говорили про важливість культурного фронту під час війни, зазначаючи, що мистецтво має велике значення у підтримці духу воюючої країни. Воно покликане створювати зв'язок між людьми, надихати на опір та сприяти формуванню спільного світогляду. Коли я зрозумів, що мої поїздки туди важливі хлопцям і дівчатам, і вони дають ефект, як кажуть, ну, це з англійською перекласти «make a difference», роблять різницю, тобто вони дають ефект, а це дуже надихає. Це теж частково інстинкт творчої людини, що те, що ти робиш, інші люди сприймали. І в цьому сенсі це дає дуже величезний потужний момент, енергію, драйв, і це дає сенс існування. І я в цих поїздках відчуваю свій сенс існування зараз. Тобто я вважаю, що я там повинен бути. Святослав Вакарчук співає для військових і тамтешніх жителів у гарячих точках. Здебільшого під гітару виконує не лише свої хіти, а й відомі українські композиції різних виконавців. Я коли там приїжджаю туди хлопців і дівчат, до речі, інстинктивно цікаво таке теж, інстинктивно хочеться сказати до хлопців, насправді хлопців і дівчат, там величезна кількість жінок у пікселі і тих, хто допомагає, і ну, їх буквально багато. Я не буду казати половину, але їх багато. Тобто це не там поодинокі випадки, тобто там величезна кількість жінок, які зі зброєю в руках разом з чоловіками захищають сьогодні Україну. І це величезна, ну для мене це ну, величезна честь і повага. Ну, я вважаю, що це свідчення цілісності нації.
Також Святослав додав, що під час своїх подорожей він відводить час для особливого моменту, який допомагає підтримувати душевний стан у складних умовах. Коли ти туди приїжджаєш, тільки половину часу складає саме виступ. Решту половину часу я роблю фото, а також записую короткі, але багато відео, які мене всі бійці просять записувати приблизно такого. Вони всі приблизно однаково мають зміст. Запишіть, будь ласка, моїй дружині, моїй дівчині, моїй мамі, моїй сім'ї, моїм дітям, що все добре, або що все буде добре, і скажіть їм декілька слів. І ми стаємо з цим хлопцем разом в обнімку. Я кажу: привіт, це Слава поруч з вашим татом Андрієм, і ми вам передаємо привіт, все добре, разом до перемоги, там далі. І ми це робимо кожен раз. Якщо ти будеш нести добру енергію, то це обов'язково знайде свої почуття в душах і серцях тих чи інших людей. Коли я говорю про добру енергію, я хочу, щоб мене зрозуміли правильно. Я не говорю про м'якість, я не говорю про смиренність, я не говорю про те, що не можна піднімати складні, тяжкі чи погані теми. Ні. Я говорю про твій настрой всередині, що ти приходиш до людей не закритий в позі, а відкритий з обіймами. І кажеш: дивіться, я, Україна, ми, частина, ми є добро. На сам кінець музикант нагадав, що гурт «Океан Ельзи» нині готує до випуску англомовний альбом. Його мета – привернути увагу всього світу до війни в Україні. Першу пісню проєкту презентують вже 22 березня. Діана Добинда, Іван Мітрік, «Теми дня», ТВА. Такими події п'ятниці 21 березня побачили журналісти ТВА. Я з вами прощаюся, побачимось завтра у цій же порі.